знаєте, я хочу, щоб у вас так не трапилося, як у цій ВМРС невеличкій, коли кажуть, дитина якесь питання задає, то обов'язково треба вислухати і дати конкретну відповідь, щоб не трапилося, як пряма відповідь. Вчителька питає строго в Петрика Квасолі, а чому тебе вчора не було у школі? Ну, то й пояснює причину, як батьки навчили, що, мовляв, корову статком до бичка водили. Ну то що, це не підстава в школу не ходити? Чи не вже не міг твій батько сам цього зробити? Раптом Петрик зашарівся і відповів пропаще. Татко зміг би, але ж кажуть, бик уміє краще.